Сумчани просять відновити роботу аеропорту. Про це йдеться в електронній петиції, яка набрала 314 голосів з 250 необхідних. Депутати міської ради петицію підтримали і зобов'язали міського голову звернутися до обласної влади. Керманич Сум вважає, що запустити роботу аеропорту досить легко. Дайте мені аеропорт, і я буду думати, як його відновити. Все дуже просто. Дайте нам аеропорт з вами, шановні депутати, щоб це було КП міської ради, а не обласної ради.